Золотий фонд Центрального міського району і Кривбасу – це ветерани Другої світової та нинішні захисники України, а також чорнобильці, науковці, освітяни, будівельники, працівники культури, спортсмени і всі, хто працею та інтелектом досяг визнання у різних галузях. Сьогоднішнім праздником, сьогоднішнім событиям ми воздаємо должне всім тим, хто наповнює своїм великим содержанням нашу сьогоднішню життя, тим, хто зберігає традиції, тим, хто зберігає наш район, який нам достався в наслідді і який ми зберігаємо. Трудовий стаж Любові Лісогор у харчовій галузі – 53 роки. Людина, яка поїла вдосталь, смачно, добре працює і має гарний настрій. Це була її мотиваційна фраза на щодень для підлеглих. Підприємства були важкі, але успішні, скажімо так. Я дуже рада, що я там працювала. У мене були добрі колективи, з якими я до цих пір підтримую зв'язки. У святковому залі сьогодні і герой України Олександр Владимиренко. Работал в огромном коллективе, был машинистом дистрибутора. От меня зависело все, на 100% выплавка стали. Как я ее свалю, так все и получится. В районі проживає чимало володарів державних, обласних, міських і районних відзнак. Науковець, професор Олександр Учитель, народний артист України Володимир Полубоярцев, видатний художник Микола Рябоконь, режисер і актор Віктор Удовенко. Автор тексту гімну Кривого Рогу мріє про життєстверні слова і у величальній пісні держави. Хочеться вірити, що всі ми доживемо до того часу, коли можна буде почути трішечки інші рядки нашого рідного гімну України. І я вже десь намагаюсь шукати ці рядки. Ось такий він – Золотий фонд Центрального міського району і міста. Мене наказали, кстати говоря, послав служити в Кривий Рог. Я благодарен тому чоловіку, який мене наказав. Вот, я серйозно говорю, мені дуже подобається город, дуже доволен традиціям в любимому городі. Це я без зазріння совісті говорю. Тетяна Васильєва, Володимир Нестор, «Цей день».